Для створення запиту на отримання 1000 гривень нам потрібно відкрити додаток, перейти в меню «Картки та рахунки» і натиснути «Отримати 1000 гривень». Можемо переглянути додаткову інформацію. І натиснути кнопку. Також бачите, тут є інформація додаткова. Треба буде відкрити додаткову карту в Монобанку. Є умови використання карти. На що можна витрачати гроші. І натискаємо відкрити карту. Активовуємо. Все. Перейдемо в меню карток і бачимо, що ця карта появилася. Можемо почитати повідомлення про те, що ми відкрили карту єПідтримка. Тобто, як тільки виплати стануть доступні, в додатку «Діяв» нам прийде пуш-сповіщення, і в пару кліків ми зможемо отримати ці виплати на карту. Монобанк передасть дані карти вже туди, куди треба. І є 4 місяці, щоб їх потратити. Потім її можна буде просто закрити, або вона автоматично закриється.